Всім доброго дня, 3 липня, і в мене почала достигати малина жовтий гігант. Чому жовтий? Ну, тут, напевно, питань більше у вас не виникає. Чому гігант? Тому що малина великого розміру, але про розмір пізніше. Для початку декілька моментів. Перший момент. Один з глядачів постійних мого каналу написав мені одноразу, що це ремонтантна малина. Ремонтантна малина – це малина, яка плодоносить на пагонах цього року. Ось молодий пагін, який виріс в цьому році, і він ремонтантний. Якщо він, то він буде плодоносити на ньому ж цьому році. Я практично не бачив жодного разу, щоб на таких пагонах у мене жовтий гігант давав плоди. Виключенням може бути тільки, якщо якась аномально тепла осінь, тобто десь там потепліло в вересні, в жовтні сильно, малина може зацвісти і навіть може зав'язатися якісь там ось такі, наприклад, там зелені плоди. Декілька, небагато, буквально трішечки. Але морози просто вбивають ягоди і вони якби не достигають. Можливо, є якісь ремонтантні жовтоплідні сорти, таке може бути. Але я, відверто кажучи, не аналізував ринок, тому в кого є жовтоплідна малина, жовтий гігант, або якась інша малина, можливо, ремонтантна, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб розставити крапки над «і». Я все-таки вважаю, що жовтий гігант – це звичайна літня малина. Наступний момент про смак. Я зустрічаю в інтернеті, пишуть одні, що це кисла малина, а інші пишуть, що це солодка малина. Давайте я вам просто розкажу один момент. Ну от для прикладу, давайте. Малина. Малина. Ось зелена, зрозуміло, що вона не стигла. Ось малина жовта. Ніби стигла, ніби з нею все нормально. Але, погляньте, я беру за малину і починаю смикати, але вона ще тримається міцно на пагоні. Тобто вона візуально виглядає дуже чудово, і ви б її купили б очима, так, і ви віддали б свої гроші, але якщо ви її спробуєте на смак, то вона, ну, давайте, щоб я так довго не говорив, перейду до іншої малини. Ось, будь ласка, вона така вже блідо-жовта, і от погляньте, я беру, а вона практично, ось, бачите, вона майже не тримається вже на плодоністі, от вона вже тут починала, були дощі, почала трішечки якби плодоніжка псуватися, хоча всередині малина ідеальна. Ось ця малина достигла, вона спіла. І давайте я зірву ось цю малину, яка не спіла. Давайте навіть цю жовтішу. Я її от смикаю, а вона, бачите, ну, але я її зірву. Так от, малина праворуч, знята в стадії так званої знімальної стиглості, а ліворуч знята спіла. Я пробую ось цю спочатку недостиглу, але жовту малину. Ну, що можна сказати, малина смачна, але я б такого цукру в ній особливо якби не відчув. Тепер беру цю малину, яка була знята, дуже спіла. Зовсім інша різниця. Ось, погляньте, ось цю малину, яка ще не достигла трішечки, потримати потрібно там день, два, три, в залежності від погоди, і вона буде просто супер. Але потрібно розуміти, що коли малина дуже спіла, вона м'яка, вона менш транспортабельна. Саме тому знімають ось таку малину, ще не зовсім достиглу, продають на базарі чи в супермаркеті, і ви купуєте, і кажете, фу, нічого там особливого в цьому жовтому гіганті немає. Так, якщо її ось таку зірвати, немає. Але якщо зірвати дуже спілу, от, наприклад, якось цю, то в ній вау-ефект присутній. Вау! Супер! Тепер по малині. Малина сама по собі врожайна. Ось погляньте, пагін. На ньому є зелені плоди. Вже є плоди, які я зірвав, зіли. Є вон жовті. Ось такі. Ось такий врожай на кущеві. Рясно плодоносить, дає багато ягід. Ось погляньте, знизу як виглядає. Чому гігант?
От я достану зараз гігант, тому що, ось, погляньте, сірник, сірникова коробка, а це малина. Доволі велика за розміром, більша за звичайну малину, хоча є і сорти такої червоної малини доволі великі, але вона велика малина і смачна. Тому жовтий гігант. Особливості цієї малини, які я спостерігаю. Дуже сильно росла і потужно росте в висоту і багато пагонів. Тому малину потрібно регулювати. Перше, не допускайте загущення, тобто потрібно проріджувати. Якщо малина виросла вам там до пояса, ви її просто весною вирізайте, ще краще десь в середині літа. От зараз вона плодоносить, вже можна бачити, які великі пагони, ось погляньте, вже мого зросту, так? Ось. А є маленькі, ось такі. Тобто їх вже можете не залишати на зиму. Я їх залишаю, я їх не вирізав. Просто через те, що мене попросили, я просто там дам кілька таких пагонів іншим людям на розмноження. Тому що якщо ви будете залишати все, як є, густа буде у вас густа крона, густий кущ, менше буде плодів. Далі, весною пагони потрібно вкорочувати обов'язково. Десь я вкорочую до рівня 1,50 м, можливо 1,20 м пагони, щоб вони були не такі високі. Далі обов'язково потрібна шпалера, тому що під вагою ягід, кущі, пагони будуть хилитись додолу. Тому шпалера обов'язково якось підв'язуйте. Нічого там не потрібно, якісь робити конструкції великих. Без підв'язування вона може падати на землю. Власне, ось такі в мене спостереження по малині, ось такий якби відеозвіт, відеоогляд, ремонтантна малина чи не ремонтантна, знову ж таки, давайте розберемось, хоча я вважаю, що це малина літня, жовтий гігант. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.